Заключний показ Карла Лагерфельда у Парижі представили останню колекцію «Шанель», яку створив її відомий креативний директор. Показ улаштували поблизу невеличкого шале у засніженому альпійському містечку. Подіумом пройшли улюблені моделі Лагерфельда, одягнені у куртки та сукні, працювати над якими він закінчив невдовзі до смерті. Завершила дефіле хвилина мовчання, після якого прозвучав запис із голосом іменитого дизайнера. Це було дивовижне шоу. Справді чисте втілення духу Карла як митця, його бачення. Звісно, було трохи сумно, однак не будемо засмучуватись, адже він назавжди залишиться у наших серцях.